Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони. Тривало майже 3 години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї, спільних виробництв та спільної ремонтної бази. Завдання максимально посилити Україну, і кожен місяць має додавати сил нашій обороні. Я хочу зараз відзначити і наших захисників неба. Лише за одну минулу ніч вони знищили 30 шахедів, потужний результат. А загалом за цей тиждень знищено вже 104 шахеди зі 112 застосованих Росією. Більшість. І знищення кожного – це врятовані життя, врятована інфраструктура. Я дякую всім воїнам наших мобільних вогневих груп, льотчикам та інженерам повітряних сил та усім нашим зенітникам. Молодці. Були цього тижня і збиття ракет, зокрема балістичних, Петріоти, НАСАМС, Гепарди та інші системи, надані партнерами, працюють на відміну. Я дякую всім в світі, хто допомагає. Готуємо і подальше посилення ППО, про це вже домовились. І майже на кожній моїй зустрічі з лідерами, майже в усіх перемовинах звучить ця тема. Тема ППО. Буде більше систем, більше захисту неба. І ще одне. Різдво вже близько. І хоч в багатьох країнах політична активність знижується, ми продовжуємо працювати максимально енергійно з усіма партнерами, які можуть допомогти зараз, які можуть підтримати у перспективі, і готуємо важливі зовнішньополітичні контакти до кінця року. Вся команда, наша команда, наших міжнародників працює 24/7. Я дякую кожному і кожній в державі, хто витримує такий же темп, хто не втомлюється захищати, працювати, допомагати. Слава усім, хто воює заради України, слава усім, хто забезпечує потрібний результат в кожній сфері, де нам так потрібна міцність. Слава нашому народу! Слава Україні!